Вітаю, вітаю. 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 Вітаю, вітаю. Пальчик дай об'єму. Вітаю. Вітаю. Спасибо. Вітаю. Вітаю, вітаю. Вітаю, вітаю. Вітаю, вітаю. Вітаю, вітаю, дякую. Вітаю, вітаю. Вітаю, вітаю. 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 Вітаю, друже. Вітаю на Україні, дякую. Ні, не відкривай, нічого, нічого, нічого. Дальше все наше. Все, дальше все наше, все. Вітаю на Україні. Все, вітаю. Вітаю. Все, вітаю на Україні. Спасибо, спасибо. В смысле? Микола Иванович, мы вообще из одного села. Все время. Это мне влюбил иначе. Итак. Виднесенький. Все добре, все добре. Обережно, обережно. Тримайте. Не хвилюйтесь, все добре. Вітаю. Вітаю. Вітаю, бать. Вітаю. Тільки на чоловіків документи. Героям слава. На малого чоловіка. Ні, не потрібно. В машині всі друзі? Вітаю, все добре. Не хвилюйтесь. Мені було приємно слухати рідний український язик. Все добре, не хвилюйтесь. Ужас, як ми перенервничали.